Добрий ранок, любі друзі, підписчики каналу, розоводи, любителі прекрасного. Зніму вам і розкажу про будні осіннього саду. Що зараз нам потрібно робити? Ось глоріус, красиво ще розцвів, айлайнер цвіте, он. Тут немає. Бачите, були в мене почвопокровки. Їх немає. Я їх вчора пересадила на друге місце. От так ми. Ось сіємо. От такі будні зараз настають. Копаємо ямки. Пересаджуємо троянди, які не на своїх містах, може, посадилися вони. А тепер той, ось аскот ще квітне. Дабл Делайт іще теж цвіте. Браття Грім красиві восени. Шекспір теж. А он все ще квітне. Вон чотири сезони. Ну цю пересаджувати не буду. Я їй просто опорку таку дам на той рік, а пересаджувати я її не буду. Ну, зніму, що он Ред Леонардо да Вінчі. Ось вона. Вон. Ліандра. Жовтіє. Ось. Незнайома це троянда. Зацвітає вон теж. Хотіла викинути. Ні, ще один дам їй шанс. Хай вона може на той рік, це буде їй 3 роки. Може вона красивіша буде. Ось пересадила теж. Вона не пересадила. 2 соєдинила в місті. Зе принце. Вони в мене по віддільності роз... А крокус роуз. Он ще бутони викидає і далі цвіте. Ну, вон вона теж розквітла. Френезі Блейс там. Вон які високі дає. Ось учора теж тут вон попересаджувала. Вон дивіться стільки. Тут у мене міста освободила я під троянди. Що вони по одній посажали, а вони кусти узкі. У кого кусти, ото де узкі, бачите, то теж беріть і розсаджуйте, пересаджуйте їх до той. От у мене була одна така з зеленцою, одна білая. От я їх в місті посадила. Ось він. Забула, як його називають цю троянду. То ж піано одна була. А це теж на похожа, ну теж красиво, вон ще цвіте вона. Це в цьому. Ось ще все ще цвіте. Емільєн Гію, вон якими кісточками, вже скільки обломила вон їх. А ці ще вон цвітуть. Вон красивенна ця троянда лососєва. Така красива, а пахне, який аромат у ній. Ось розквітає теж вон юбілей Санкт-Петербурга. Принц де Монако. Ось теж розквітає. Вон, дивіться, вже розцвіт цвіточок. Луї де Фінеса, ну це, я думаю, должен процвісти весь він з бутонами, з такими гарними. Тут він багато повикапувала, теж буду підсаджувати. Ось Ельтора, все ще квітує. Вон іще навіть гладіолус цвіте.
А цю красиву розу я б теж уже пересадила. Ну, мені так подобається, як вона зараз прикрашає мій сад, то я її вже потім пересажу. Хай трошки вона поцвіте. Це ж просто лавіна цвітів, вон яких рожевих, красивих, ароматних. А ось він. А ось Шекспір. Теж цвіте. Темний, темний такий. А з чорний. Вон там кафедрал, Вінчестер кафедрал. З братцями Грім в парі цвітуть вони. Вон. Красиво все. І Шекспір з ними. Це тройка їх. Тут тройка красивих роз. Ну, вон ще цвіте Сан-Сіті. Теж. Ось тут цвіте ще Дабл Делайт. Що цвіте вже. Оця ось ще цвіте. Чорний принц. Уже що цвіло, що ще з бутонами. Вон. Фредерік Містраль. Теж на бутонах увесь. Як буде ще погода, він процвіте. Вон розкриває він тільки свої бутони. Ось тікліпер. А, да, це тікліпер. От розквітає бутон теж у нього. З цього саду багато роз пересадила вчора. Тут я весною ж посадила їх. От вона. Amazing Grace. Красотулечка цвіте така. Така ароматна. Аж солодка, така гарна. Ну, а ти чи розкриючи ще ні? Це ж теж, ну, ось іще, все ще ж цвітеться Примадонна. Наверно, буде до самих морозів цвісти вона. Вона довго розкриває так свої, вон, красиві бутони. Всередині, як вроді свічки повставляли. У них красиво так. Ось Папа Меян теж розкривати починає. Тут багато должно бутонів на ньому бути, якщо мороз не вдарить. Там вроді дожді обіщають. Ось 4 вітра. 4-літров роза. Ось, дивіться, ось пересадки. Ось я ось пересаджувала учора. Хай вони той, потім я пообрізаю листочки, а то вони самі повипадають. Ось. Кенді Аваланж все ще цвіте. Теж прекрасно. Ось. А ось яка красива ангела. Це все, що цвіте зараз в саду. На тій стороні ще підемо глянемо. Ось ця прекрасніша троянда теж вся прямо розквіла. Рано вона починає розцвітати і пізно вона теж цвіте, вона гарно. Вон які ті. Сюди попересаджувала вон у цей садок. Ось, зараз покажу, ось Жорданжан сюди посадила вон. Теж з бутонами з усім, я думаю, я хорошо його так викопала. Думаю, він ще процвіте. Нічого з ним не станеться. Так що, хто розоводить, от, починаючи. От посадили, наприклад, в тому році щось. От бачите, що квітки, що вони розростаються сильно. То лучше на другий рік її убрати, сразу пересадити, чим потім уже велику викапувати. Тяжко ж, викопати же ж дуже тяжко. Що ж. І корінь треба, щоб не повредити, і це, і ломом піддіваєш, і чим хочеш, щоб його не повредити. Ля Роз де Малінар. Квітне вона, яка теж. Кущик наростила собі. Тут гарненький. І буде ось теж, іде фінес рядом. Він буде на бутонах, вон далі буде Фредерік Містраль теж зацвітати, я ж кажу, якщо не чую. А, ось він. Це квіточка одна, вон, дивіться.
Вон Вестерленда. Ні, не буду її пересаджувати. Хай вона росте тут, значить. Їй тут місто подобається. От він. Крайслер Імперіал. Чорна-чорна квітка така. Дуже красива. Ну, аромату я не чула на ній. Брауні плетиста. Теж. Ну, може, я її як шраб можна вести. Я попробую. На той рік, звісно. А ось вона все ще квітує. Френезі. Вон, дивіться, яка вона красива. Такого оранжево-малинового кольору. Вон, дивіться, які гарні квіти, які вони. Дивіться, оранжеве всередині, а там малинове. А ця вже давно квітує, так вона зовсім вся малинова. І ось теж така, вон, малинові прямо. Гарні квітки такі. Тут теж пересадила вон сьогодні паради. Вона плетиста, а получилась у мене посередині. Я її в тому році посадила. Так я її вон під припусник там кинула. Тоді по той буде. Ну, рабуста ще. Ось ще на бутонах. Якщо не буде морозів, звісно, вона процвіте. Це ось розквітає. Забула, як воно. Ну, ось великий кущик теж наростила. Чіпі Дейл. Був зовсім страмним кустиком із весни. Просто. Бачить, не видно його там було десь. А тоді пішов. І вон тобі, який він висоту набрав, вон базальник. Метр і ширину, навірно, метр вон. Звісно, вон сюди ось іж. І аж он аж де кінчається. Ну, метр. Так що. І ще потім, як буду сажати, я вам ще відкрию один секрет. Що ложать в ямку до троянди, як сажають її. Ну, це я вам потім розкрию. Хто буде зі мною на моєму каналі буде дивитися, то він буде бачити. Ось я їх учора пересадила сюди на гору, де в мене раніше смітник був. Ямки викинула, землі хорошої насипала і посадила ці покровки сюди. І вони тут мішати нікому не будуть. Розстилаються хай собі де хочуть. Вон міста тут хватить їм. Не перевершено, звісно. Брати Гріметі. Просто заведіть свій сад. Безпроблемні троянди, оце вони. А ось оцю Сережа. О, як вона красивенно цвіте. О, яка красива квітка. Вон, дивіться. Незрівнянна. Та ще ж і аромат має. Такий як... хороший аромат. Пахне. Ось вона. І ще аква. Оцю теж я уберу відсюди. З цього саду. Так що... ну, на цій... хорошій ноті. Красиві. Ось ця червона троянда, теж без назви ж вони, не знаєш їх. Ось які кущі цього розрослись, треба теж його пересаджувати. Вон, очітка ще підбавила сюди, на цю сторону вон повністю. Вон там біля колодязя посадила кущик. Він і мішати дуже не буде. І зато буде красиво, то я вон дивиться, жовтіє як... це сад, вон, здаля ще. Хоча й морозці вже були такі, ну, слабенькі, ну, були. Вже кое-що і перець поморозило, і то. Ну, а це ще цвіте і росте.
Орієнт експрес. Восточний експрес, от вона. Ще цвіте. Осінню вона довго цвіте. Ось іще он декор Арлекін в цьому саду. Ось вона. Ред Кепхен цвіте, красна шапочка тут. І ця ще вже вона той. Дольчевіта. Ось тут ще в цьому саду теж його треба пересадити тут до тих двох таберлік. Цвіте. Ось непогана теж троянда якась. Ну це ж дуже, бо пересорту, вона ж лавсон там взагалі повинна бути по сорту, якщо. Ну це ж то не лавсон. А ось яке я диво посадила собі. Ось, дивіться. Гортензію. Одна в мене вже росте, ну а ця ж і цвіте, головне. Вон, яка вона. Так що, хто був зі мною, спасибі всім. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна.